32 ворожі шахети збито цієї ночі в українському небі силами протиповітряної оборони. Ворог укотре атакував Україну дронами. Всього було запущено 46 ірано-російських мопедів. І більшість із них нашим захисникам вдалося знищити. Інші атакували прифронтові території, зокрема Херсонську область. І ще кілька камікадзе упали без наслідків для цивільних. Протиповітряна оборона працювала на Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, Вінниччині, Запоріжжі, а також Хмельницькій та Кіровоградській областях. Одна людина загинула, і ще троє отримали поранення в Одесі. Місто знову атакували ворожі дрони. Серед потерпілих 17-річний підліток. Ворог здійснив дві хвилі атак шахедами, однак сили оборони знищили усі цілі в повітрі. Уламки збитих безпілотників впали на одну із незаселених новобудов. Також збитий у повітрі дрон влучив по території дачних будинків в передмісті Одеси. Після вибуху спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували.